Мансаунд, гордість українського капельного співу, відсвяткували своє 15-ліття. І зробили це як справжні професіонали на сцені. Концерт тривав немало більше 2 годин, зате часу вдосталь, щоб згадати все те найкраще, що заспівалося, та й просто відбулося за ці 15 років. Одна червона рута 6 чоловічими голосами, зала заводиться з півноти. Дами в перших рядах у захваті. Кажуть, стільки чоловіків на одній сцені – жіноче щастя. Тут справжні чоловіки на сцені, бо ви знаєте, зараз трохи так мистецтво в нас, ну, воно дуже жіноче. І Юра нравиться, і там і ті, що молодші, і ті, що, ну, Рубен Толмачов – це, звісно, звізда. Низький голос у мужчин – це сексуально. Найщасливіша жінка вечора – давня подруга Мансаунд Тіна Кароль. Привітала іменинників однаково видатними декольте і вокалом. Колись солістка оркестру зізналася, під акомпанемент чоловічих голосів співати приємніше. Зовсім не потрібні ті інструменти, вони все можуть заспівати самі. Інструменти для Мансаунд швидше виняток. Уже згаданий Рубен імітує трубу, контрабас, бас, все, що звучить низько. А що словесних партій мало, не ображається. Нема коли слину злотнути, не те, що слова намовляти. Обдумую на 4 такти вперед, коли... У всієї групи за 15 років часу передихнути також було мало. Горді, що після гастролей часто у родини. Приїхали ми нещодавно в Брянськ, а там же капельна група, а там же вони після останнього нашого концерту там створилися, там зробили, зняли там нашу пісню «Полечко поле» і по-українськи співають. Самі також цитують метрів і Челентано, і Армстронга, і Антонова. Три пісні цього радянського Елтона Джона включать до свого наступного альбому. Після ювілейного концерту відразу за роботу в студію. Ми щасливі люди. Ми спокійно ложимося спати і ще спокійно просипаємося. Юлія Вебер, Денис Перегудов, ТВА.